На свято Покрови столицю традиційно контролюють націоналісти. Попри тиск міліції та СБУ, понад 20 тисяч свободівців з'їхалися до Києва на марш боротьби до дня заснування Української повстанської армії. Один із них – Василь Волкунович з Закарпаття. Перепони були, але вони під видом заробітчан і двох дівчат, що кухарки, їсти будуть варити, так і доїхали до Києва. Постійні перепони були протягом ночі 13 на 14, починаючи від проколотих коліс, розбитих шиб автомобілей, зупинки автобусів навіть на посередині маршруту, як з Донецької області, так і, зокрема, з західної частини України. На вічі у підніжжя Шевченку ветерани УПА. Виступає легендарний сотенний Мирослав Симчук. Він попереджає, за Україну треба боротися. Просто так нічого не буде. Дехто каже, що воно якось утрясеться. Утрясалися воно вже 20 літ і нічого не утряслося. Ой, щоб мати свою державу, то треба брати зброю в руки і утрясати, розумієте, з автоматом, гнати всю наволоч, яка зараз... Будьмо гідні наших великих героїв. Подякуємо Богові сьогодні увечері в церкві, чи в поїзді, чи в машині, як будемо вертати додому, що ми зачіпаємо ще крилом свого життя, крило їхнього життя. Дякуємо вам, наші герої, що не тільки на плечах ваших стоїмо, а що ведете нас за руку на правду у царство і державу вільного українського духу. І ніхто ніколи не спинить нас. Під час віча представлено голову уряду національної альтернативи, який створила «Свобода». Це народний депутат Олександр Сич. Чи можлива сьогодні українська повстанська армія? Так, вона можлива. І не має значення назва, чи не має значення зміст. Форма, але має значення зміст, як об'єднання українців, які кожен на своєму життєвому посіданні, у кожен з паринців українського суспільного життя бореться проти внутрішньої окупації і проти зовнішніх зазіхань. Попри європейську риторику, режим Януковича залишається кримінальним та українофобським, наголосив лідер свободівців Олег Тягнибок. Нині ми живемо нібито в українській державі, але ми живемо в державі, яка просто як зміюками сичить українофобію і україноненависництвом зі сторони центральної місцевих влад, зі сторони засобів масової інформації тих, які підконтрольні теперішньому режимові. Вони розпоширили по всій Україні україноненависництво, українофобію. І тільки за останній рік ми просто були свідками шаленого наступу на будь-що українське. Нині вже згадувалося про тих негідників-мерзотників, 148 народних депутатів України. Вдумайтеся, які вони звання несуть. Вони народні депутати української держави. І це вони пишуть в парламент іншої сусідньої країни кляузу на кого? На себе, на свою націю. Мовляв, визнайте нас, українців, злочинцями. Вони що, мазохісти? Ні, товариство. Вони бандюгани. Вони злочинці. І вони ненавидять все українське. І тому ті 148 підписантів, вони навіки війдуть в історію України як найганебніші зрадники українського парламенту. Вже сутеніло, коли «Свобода» вишикувала колони у напрямку Михайлівського майдану. На вістрі колони – велетенські знамена – синьо-жовте та червоно-чорне – символи деокупації та боротьби з усіма тоталітарними режимами. «Свобода вийде! Порядок наведе! Щоб таке! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!»
Олег Тягнибок попередив, цього року націоналісти пройдуть урочистим маршем на честь УПА по головній вулиці столиці – Хрещатиком. Влада не насмілилася заважати. Молоді стільки, скільки листочків на деревах. Власне, тих, які ніколи не опадають, бо сильне дерево весь час викільцьовує на поверхню щось нове. Оце і є символ невмирущості – прагнення мати свою, питому, незалежну, соборну українську державу. Вимоги маршу – повернути звання Героїв України Степанові Бандері та Романові Шухевичу, визнати боротьбу ОУН-УПА національно-визвольною та проголосити 14 жовтня – день створення УПА – державним святом. Коли передова колона націоналістів вийшла на Хрещатик, її хвіст щойно відірвався від Червоного корпусу університету – за 2 кілометри звідси. Увесь час поруч із молоддю – ветерани УПА. Наші герої разом з нами. Це є дуже важливо, адже це свято, воно з одного боку є вшанування пам'яті наших ветеранів, а з іншої сторони це для тих десятків тисяч української молоді, які в тому числі є тут разом з нами. Це свято не минулого, або не тільки минулого, це свято є майбутнього. У марші боротьби беруть участь ті, які просто зараз зазнають політичних переслідувань. Свободівець Руслан Андрійко не нарікає. Це є ніщо в порівнянні з тим, що робили наші попередники з Української повстанської армії Холодного Яру, які ризикували своїм життям, борючись за незалежність України. Тому ці справи для нас – це дитячий садок, вони абсолютно нас не лякають, а тільки надихають для боротьби. А на Михайлівському майдані учасників маршу боротьби чекав розкішний концерт. Гурт «Хорея Козацька», гурт «Кому вниз». Повідомлено, у середу «Свобода» проведе 27-й з'їзд. На ньому повністю оприлюднять список уряду національної альтернативи. Україна! Україна!